Вітаю наших телеглядачів. З вами програма «За і проти», діяльність Африканської міської ради, її постійної профільної комісії, депутатської фракції. Ми сьогодні проаналізуємо із секретарем міськради Русланом Марцинкієм. Добрий день, пане Руслане. Ми з'ясуємо, наскільки послідовним є депутатський корпус 6-го демократичного скликання щодо виконання своїх передвиборчих обіцянок і реалізації ефективної соціально-економічної програми розвитку міста. Цій меті була підпорядкована низка проєктів рішень, які ухвалювалися з початку року на сесії міської ради. От, пане Руслане, яке ви маєте в цілому враження від роботи профільних депутатських комісій, які от працюють в такому тісному контакті із виконавчим комітетом щодо розробки таких проєктів рішень? Я хочу сказати, що незважаючи на те, що депутати міської ради, вони працюють на громадських засадах і, як правило, вони мають своє основне місце праці, там, в школі, в лікарні, в інших закладах, інженери, тощо, вони знаходять час розглядати рішення, які йдуть з виконавчого комітету, а також ініціювати свої рішення. І відносно досить добре працюють наші профільні депутатські комісії, вони постійно збираються, майже щомісяця у нас відбувається, ви знаєте, сесія міської ради і розглядають ті чи інші питання. Інша справа, що не завжди хотілося б більшої активності від депутатів інших фракцій, окрім «Свободи», тому що досить багато питань, яких ми обговорюємо на сесії міської ради, вони, власне, обговорюються тому, що депутати з інших фракцій не приходять на засідання комісії чи не приходять на депутатський клуб, і потім є багато питань на сесії міської ради, і важко пояснювати, якщо це питання розглядалось на профільній депутатській комісії. Проте, можу сказати, що все-таки ми стараємося, сьогодні ви бачите, оперативно проводити сесії. Сесії відбуваються, ми регулярно питання розглядаються, приймаються ті чи інші відповідно рішення, і немає, як минулої каденції, коли питання могли не розглядатися по півроку чи, там, скажімо, по 3-4 місяці. Ми сьогодні стараємося дотримуватись регламенту, і один раз в місяць сесія міської ради відбувається. А досить часто ми робимо, ви знаєте, позачергові сесії, і буває по 2-3 сесії в місяць. А ви скажіть, будь ласка, чи цій оперативності проведення сесії посприяло зміни в регламент? Ви відмовилися від початкового допиту чиновників на сесіях з приводу запитань, які йдуть до них від депутатів. Ви цю форму перевели на пізній час. Чи, власне, це і посприяло? Так, я вважаю, що сесія відбувається, це посприяло, тому що якісь дрібні питання відпали. А головні питання сьогодні кожна фракція може піднімати на засіданні сесії міської ради. Вона має право депутатський запит від фракції. І на кожній сесії, ви бачите, мають можливість депутатські фракції піднімати загальноміські такі конкретні проблеми. Але кожен депутат міської ради сьогодні має право на депутатські звернення, а також на депутатський запит, який виголошується в кінці сесії міської ради. І це дещо дисциплінує депутатів. І якщо ми раніше спостерігали, що на сесії міської ради сидять тільки, ну, наприклад, фракція «Свободи» ще декілька депутатів до кінця сесії, а депутати, які виголошили депутатські запити, вони зразу після виголошення цих запитів розходяться, то тепер більше депутатів сидить до кінця засідання сесії міської ради. Тому це є позитивом цього нововведення. І можу сказати, тепер сесії в основному проходять в одне пленарне засідання, і ми більш оперативно розглядаємо ті чи інші питання. Виконавчий комітет, коли приймає пакети проєктів рішень, які потім виносяться на сесію, він враховує проблематичність того чи іншого рішення, аби уникнути зайвої дискусії під час пленарного засідання. А буквально от свіжий приклад, ви пам'ятаєте, коли на останній сесії кадрове питання щодо реорганізації деяких галузей відділів перетворилося майже в політичне питання? В основному питання всі розглядаються попередньо, ви знаєте, виконавчим комітетом, нашими депутатськими комісіями, депутатським клубом, фракціями, і ми стараємося, щоб воно було погоджено. Так, бувають, як оце питання, яке вніс міський голова на розгляд сесії міської ради, це дискусійне питання, проте, зважаючи на те, що це питання не обговорювалося попередньо, ми для того взяли таку паузу, ми взяли відповідно перерву для того, щоб порадитися. І була проведена наша погоджувальна рада, де були представники всіх фракцій, і ми на погоджувальній раді прийняли то рішення, яке ми прийняли. І хотів би сказати, що за рішення, яке прийняли щодо об'єднання управління освіти і науки, сім'ї та молоді, спорту в одне управління, проголосували близько 50 депутатів, по-моєму, 49 депутатів проголосували. Це майже всі фракції, і ті, які себе рахують
більшістю, ті, які себе рахують опозицією, меншістю. І вважаю, що ми таким принципом будемо дотримуватися. Тим більше, що ви знаєте, що зараз важкі ситуація у місті, тому що ми живемо перед виборами, і багато навіть з політиків, депутатів міської ради, ну, мають таке бажання використати засідання сесії міської ради у своїх передвиборчих планах. Проте ми стараємося все-таки, щоб це було максимально в робочому порядку, і максимально ми приймали ті рішення, які сьогодні повинні прийматися. Більше того, ми сьогодні маємо з ким боротися. Ми маємо сьогодні, і про це треба говорити, дуже важку ситуацію з державними органами влади, які постійно відбуваються перевірки в тих органах місцевого самоврядування, де є, скажімо, не партія регіонів. Тому ми маємо постійно перевірки прокуратури, УБОЗу, КРУ, інших профілюючих органів. Я вже не кажу, що доходить до парадоксу, коли наше казначейство не пропускає міські кошти по 2-3 тижні, і ми не можемо проплатити навіть такі статті, як, скажімо, харчування дітей у школах, чи, скажімо, відпускні вчителям до кінця. Тобто тут багато ряд проблем, ми маємо сьогодні з ким боротися. І тому ми стараємося все-таки доходити до тої точки розуміння, адже все-таки більшість сьогодні тих політичних сил, вони декларують опозиційність, вони декларують демократичність. Пане Руслане, якщо повернутися до вже згаданого кадрового питання, наскільки я знаю, ця реорганізація була спричинена рішенням Кабінету міністрів, а от на який максимальний ефект ви виходите після цього об'єднання деяких галузевих відділів? Я би хотів сказати, що по факту воно вже десь відбувалося, тому що і управління сім'ї та молоді, воно не мало окремого рахунку, воно фактично було тільки, ну, структурний підрозділ виконавчого комітету. І це, і багато установ вже були передані управлінню освіти від управління сім'ї та молоді. Ну, приклад, це позашкільні наші клуби, які є сьогодні на балансі освіти, які раніше були на балансі сім'ї та молоді. Наприклад, дитячо-юнацький пластовий центр, який теж тепер на балансі освіти. Ми вважаємо, що сьогодні таке об'єднання, воно покращить навіть підготовку наших заходів, бо досить часто робить управління спорту захід, але залучає і дублюється іншою структурою управління освіти. Так само сім'ї та молоді дублюється управління освіти. Сьогодні це буде одне управління, одне фінансовий облік і, відповідно, одна структура, яка повинна чіткіше сьогодні поставити ті завдання, які стоять перед управлінням освіти, молоді і спорту. Тобто ці відділи тепер підпорядковані Наталії Микулі, так? Начальнику головного управління освіти. Як депутатський корпус чи депутатські фракції зреагували на ініціативу міської ради, депутатської більшості, міського голови провести позачергові чи виїзні сесії у Києві у зв'язку з тим, що було прийнято парламентом мовний законопроект? Ківалова, Колісниченко. Я хотів би сказати, що Івано-Франківська міська рада перша в області, яка провела свою позачергову сесію, відкрила позачергову сесію біля стін обласної ради. І ми перша рада, яка поїхала до міста Києва, де взяли участь у позачерговій сесії. У нас ця позачергова сесія сьогодні ще триває, тому що ми не знаємо, яка буде ситуація в кінці липня, початку серпня. Тому, ви знаєте, було прийнято два рішення. Одне рішення було звернення до президента про те, щоб заветувати цей закон, не підписувати цей закон. А друге – це те, що ми оголосили на території міста Івано-Франківська національну мобілізацію, яка і до сих пір триває, ми збираємо анкети. Тому що і навіть відбувається голодування групи студентів. Відбувається голодування групи студентів. Ряд заходів ви бачили, і підприємці виходять, і релігійні громади відправили відповідну молитву на захист української мови і багато інших заходів. Нам потрібно бути готовим до кінця липня, на початку серпня може бути черговий виток цієї боротьби, тому що регіонали захочуть спробувати ще раз його вносити на стіни Верховної Ради. Тому наша міська рада перша виїхала до Києва, брала активну участь. Мав виступ міський голова біля Українського дому, мав виступ я як секретар міської ради. І ми солідарні сьогодні з українцями, які вважають цей закон неконституційним і вважаємо, що такий закон розколює нашу країну. І тому ми будемо продовжувати боротьбу, будемо вести активну роз'яснювальну роботу, і мобілізація триває. І ми будемо просити всіх українців вийти на захист української мови, коли буде відповідна загроза. Всі фракції міської ради долучилися до цієї мобілізації? Ну, окрім партії регіонів, звісно, що ви знаєте, що ми робили навіть ту резонансну акцію, коли ми виставили
свинячі писки, як то кажуть, тих депутатів Верховної Ради, які є вихідці з Прикарпаття, але які собі дозволили голосувати за цей закон. І таким чином громада висловила навіть свою позицію. Я дякую колегам, своїм депутатам, свободівцям, які зробили цю акцію. І ми таким чином показали своє відношення. Ти не можеш тут одягати вишивану сорочку, казати, що ти патріот Галичині, а у Верховній Раді в Києві голосувати про закон, який фактично несе підвалини під українською самостійністю, незалежністю. Тому партія регіонів не підтримала. Всі решта фракцій підтримали. На жаль, ну, хотілося б більше, щоб депутати міської ради, особливо не свободівці, все-таки їхали до Києва під стіни Верховної Ради. Не всі депутати, на жаль, поїхали. Особливо це стосується не свободівців. Але багато все-таки тих патріотів, депутатів були під стінами Верховної Ради. І ми показали, що Івано-Франківськ завжди був українським містом, завжди був національним містом. Чи ваша політична сила має намір бойкотувати тих народних депутатів від Івано-Франківщини, які голосували за цей законопроект? Так, ми вже під час виборів маю на увазі. Так, ми будемо бойкотувати, ми будемо вести роз'яснювальну роботу, ми будемо говорити, що не може бути обраний від нашого Прикарпаття, від міста Івано-Франківська, кандидат, який голосував за мовне законодавство. Ви ж прекрасно знаєте, що ці народні депутати, вони знов черговий раз хочуть йти до Верховної Ради. Хтось там, чую, чудно по Косову заявив, інші депутати по інших округах. Ми повинні роз'яснювати людям, за що вони будуть голосувати, що вони, незважаючи на те, що, можливо, якісь корисні речі сьогодні роблять, але вони, прийшовши в Верховну Раду, будуть зраджувати українців. Ну, взагалі-то депутат Чуднов заявляє, що він не голосував за цей законопроект. Його карточка голосувала. Який ти народний депутат України, який віддаєш карточку для того, щоб твою карточкою голосували. Тобто, ну, це ж нонсенс. Ну, ми, українці, ще розумні люди, і ми розуміємо, що так просто карточка не з'явилася у регіонала, і тою карточкою проголосували. Давайте, пане Руслане, ще повернемося до попередніх рішень Івано-Франківської міської ради. Які з них, на вашу думку, виявилися дійсно популярними? Як, скажімо, у практичній площині спрацював ваш проект міської ради про співфінансування ремонту та експлуатації житлового фонду? Чим, власне, опікувався єдиний розрахунковий центр? Хочу сказати, що я сьогодні особисто об'їжджаю об'єкти і дивлюся, спілкуюся з людьми. І мене цікавить реакція на роботу єдиного розрахункового центру. Мене цікавить, власне, той проект співфінансування. Так, сьогодні проблем у житловому фонді є дуже багато. І коли я приїжджаю на зустрічі, дуже багато проблем сьогодні. Течуть дахи, підвальні розгалуження, міжбудинкові проїзди тощо. Тобто сьогодні є дуже багато проблем. І цих проблем нарахувалося аж на 600 мільйонів гривень, якщо би робити одномоментно. На жаль, сьогодні місто не володіє такими ресурсами. Тому ми запропонували, щоб збільшити кількість об'єктів, власне, співфінансування з мешканцями. Я їжджу на об'єкти, це в основному ремонт підвальних розгалужень, ремонт під'їздів, ремонт дахів. Тобто і спілкуюся з людьми. І сьогодні співфінансування йде в різних пропорціях. Якщо це ремонт сходових кліток, це 50 на 50, тому що там суми менші. Якщо це ремонт даху, це 80 на 20. 80 дає місто, 20% мешканці дають, тому що ремонт... А є такі запити щодо ремонту дахів? Є, сьогодні навіть вже, я бачу, формується черга невеличка. Ну, для прикладу, Петлюри 1 зараз робиться дуже швидкими темпами дах. Довга 47 зроблений. Бачу, хочуть, бажають Чорновола 140 Чорновола будинок хоче. Дивлюся по ремонтах сходових кліток, дуже багато бажаючих. Тому що люди побачили, що це є зручно, коли їм спочатку роблять ці роботи, а потім їм це співфінансування кладуть у квартплату і можуть розтягнути на 6 місяців. Це не означає, що зразу треба всю суму викласти, а що це фактично таке співфінансування помісячне, воно не є таке дуже велике, що людина може собі дозволити. І навіть я приїжджаю в такі будинки, як Павлика, 17А, де живуть люди, в основному пенсіонери, вони собі можуть дозволити цю річ і протягом 6 місяців виплатити. Ну, виходить там в місяць додатково ще по 18 гривень. Тобто вони можуть собі дозволити 18 гривень, але вже мають відремонтовану сходову клітку. Ще більше того, я бачу ефект в
цьому, що сусіди, які бачать, що відремонтована сходова клітка, подивилися, що це є зручно і це є нормально, і вже, наприклад, в першому під'їзді зробили на Павлика 17, а другий під'їзд вже теж хоче. І так само по інших будинках. Це як приклад. Сьогодні в роботі 150 об'єктів, тобто в 150 будинках йдуть відповідно роботи. Це є великий об'єм. Якщо ми робили минулого року, ну, дай Боже, в 30 будинках щось більш-менш зробили, то сьогодні 150 робимо. І це в першу чергу завдяки людям, які погоджуються співфінансувати. Завдяки цьому ми маємо більшу кількість коштів і об'єм коштів для ремонтів. Ясно, є багато нюансів. Є дуже багато нюансів, і ми повинні, власне, той механізм, і сьогодні от йде на засідання виконкому, уточнення прибудинкових територій, іде там, де люди відмовилися від прибирання сходових кліток, і на цьому виконкомі ми приймемо це уточнення рішень. Є багато таких технічних нюансів, і я думаю, що ми це відточимо, і це буде позитивом. Окремо хотів би сказати, що сьогодні виконуються роботи щодо програми розвитку місцевого самоврядування, це будинкові комітети, і сьогодні робляться, наприклад, роботи на Вовчинецькій, 198, це підвальні розгалуження. Сьогодні заміна вікон іде в співфінансуванні з мешканцями, і з будинковими комітетами легше працювати, бо вони працювали по програмі ПРООН, і вони вже мають досвід співфінансування. Я думаю, що ми все-таки крок за кроком будемо робити. А щодо діяльності єдиного розрахункового центру, так, є багато зауважень. Яка реакція людей? Є багато зауважень, але, знаєте, ну, наприклад, люди мені, коли ми зустрічаємося, люди кажуть, раніше взагалі прибиральник не приходив, зараз приходить. Так, є проблеми з прибиранням. Люди кажуть, один раз в місяць приходить прибиральник, миє сходові клітки. Кажуть, треба, щоб він все-таки два рази в місяць. Тобто є по якості послуг. Але кажуть, що до 1 січня цього не було. Не було цього прибиральника в більшості будинків. Сьогодні ці прибирання з'явилися. Тобто є багато зауважень. Зауваження, як правило, це тим, що наш житловий фонд є, ну, дуже старий. Тобто тече одночасно, будинку може текти дах, підвальні розгалуження, сходові клітки в досить поганому стані. Але тут, знаєте, відповідальність є ще й подвійна. Чомусь в одному під'їзді, коли ми приїжджаємо на вулиці Марійки Підгірянки, в одному під'їзді гарно відремонтовано нові двері, нова сходова клітка, люди якось дбають, біля них квіти посаджені, прибудинкова територія біля цього під'їзду. Буквально поруч під'їзд, де немає дверей, де все знищено, де люди не дбають. Тобто ще залежить все-таки від самих мешканців. Ми є власниками під'їздів, ми є власниками цих будинків, приватизованих квартир. Тому ми десь теж маємо зацікавлені. І треба розуміти, що не буде вже того, що влада все відремонтує, тому що коштів реально не вистачає. Сьогодні нам не вистачає коштів вчителям, лікарям. От ми вперше за цей рік виплачуємо оздоровчі лікарям. Цього не було ніколи. За 20 років в місті Івано-Франківську ми не виплачували оздоровчі лікарям. Ми це сьогодні виплачуємо, тому що є така норма, і ми повинні це дотримуватися. Але ми сьогодні не можемо похвалитися великим бюджетом, бо всі податки фактично забрані до Києва. І цей процес і надалі йде. Ну, як приклад, це паркування. Ви знаєте, що ми внесемо сьогодні великі збитки від того рішення, це близько 800 тисяч гривень, ми недоотримуємо від збору на паркування, тому що його відмінили одним розчерком пера, Азарова відмінили, ми сьогодні не збираємо. Тобто багато є проблем. Пане Руслане, на попередній сесії було оголошено, що запрацювала ліквідаційна комісія по ліквідації ЖЕО номер 1. Це, звичайно, величезна територія. От, як буде здійснюватися контроль за цією територією? Хто буде тепер управляючим цієї території? По цій території вже три місяці управляючий єдиний розрахунковий центр. Є розписані певні роботи, хто за що відповідає сьогодні. І ви, до речі, можете зайти на сайт домівка.uf.ua, або, якщо цікавляться, можуть прийти і подивитися, хто конкретно за яку послугу відповідає в тому чи іншому будинку, чи в тому чи іншому ЖЕКу. Немає такого, що за якусь конкретну послугу ніхто не відповідає. Сьогодні за все міський житловий фонд відповідає комунальне підприємство, єдиний розрахунковий центр, який наймає відповідні установи. А установи можуть бути комунальної власності і власності приватної. Зрозуміло, що роботи водоканалу може робити одні роботи, тобто якісно.
теплокомунерго, інші роботи. Комунальне підприємство «Аварійна служба єдиного розрахункового центру» сьогодні є обслуговуючи підприємство електропостачання в будинках. Інші структури, які сьогодні надають послуги. Тобто це сьогодні є відкрито, і жодна територія не буде така, що не буде... Наодинці не залишиться зі своїми проблемами, ні, так? Ні, наодинці це. Сьогодні поставлено максимальне завдання, максимально спілкуватися з людьми. Якщо є прибирання сходових кліток, та прибиральниця повинна взяти декілька підписів з цього під'їзду. Якщо це прибирання прибудинкової території, теж повинна взяти у мешканців підпис, що вона прибирала, що люди її бачили. І це певний контроль і нам, що ці роботи здійснюють. Також сьогодні розповсюджені відповідні наліпки про те, що можна зателефонувати і поскаржитись, де послуга не надається. Тобто процес іде. Зрозуміло, що переламати цю всю машину і зробити ідеально навіть за рік, тобто рік діяльності єдиного розрахункового центру, а по деяких ЖЕКах 3 місяці тільки, це неможливо. Але ця робота буде вестися, ми будемо радитися і радимося з громадою, і будемо досконалі. Ну, до речі, чимало депутатів, які от бувають в нашій студії, теж припускають, що, власне, за підсумками цього року вже можна буде частково говорити про ефективність комунальної реформи Івано-Франківську. З огляду на це, що дійсно реалізуються деякі соціально-побутові програми і проекти. Так, однозначно. Знаєте, взагалі житлова реформа, вона є непопулярна, житлово-комунальна реформа. Ви подивіться, в Україні найбільше проблем, які турбує мешканців, поруч з такими загальноукраїнськими проблемами, безробіттям, тобто певним станом матеріальним, іде проблема житлово-комунального господарства. Це не проблема тільки Івано-Франківська, це проблема цілої України. Ми запропонували вихід. Ми готові до дискусії щодо, скажімо, щодо якихось практичних втілень цієї реформи. Але те, що реформу треба було робити, те, що треба було зміни в цій галузі, це було очевидно. Ми їх почали, ми їх робимо, ми враховуємо всі думки. Ми вже по ходу бачимо, які є нюанси, і змінюємо. Ви бачите, скільки рішень тільки виконавчого комітету ми робимо. І останнє то рішення, де ми будемо перераховувати певні послуги, і ми будемо зменшувати прибудинкові території, десь де люди відмовилися прибирання сходових кліток. Ми десь бачимо, що по деяких будинках люди вже створюють собі, беруть або в самоуправління, або створюють ОСББ. Це є теж позитивом цієї реформи, що кількість таких суб'єктів теж зростає в місті. Реформа дала поштовх до самоорганізації людей, так? Так? Пане Руслане, на цьому фоні, як себе зарекомендували депутати-мажоритарники, які теж спонукали міську владу до реформування ЖКГ? Їхні ініціативи інколи дійсно мають сенс і запросто їх можна оформити в окреме сесійне рішення. Ну, з цього приводу ми можемо згадати дискусії щодо перегляду чи розвитку дошкільної мережі Франківську, чи навіть там наведення порядку в системі гуртожитків чи в громадському транспорті. Я хотів би сказати, що сьогодні мажоритарники, депутати дуже активно працюють. От і на виході вже газета, яку ми будемо розповсюджувати мешканцям, 200 конкретних справ депутатів, мажоритарників, свободівців. Тобто, і це не просто такі справи маленькі, а це, наприклад, там освітлили 3 двора, от нещодавно на вулиці Галицькій. Тобто, фактично освітили 3 двора, і люди будуть мати світло. Чи там, скажімо, встановили великий дитячий майданчик, чи упорядкували зону відпочинкову, чи, скажімо, там посприяли у ремонту дитячого навчального закладу, дошкільного закладу. Всі проблеми депутати-мажоритарники, вони найближчі є до людей, до виборців. Вони роблять депутатські прийоми щомісяця, зустрічаються з людьми, ходять по установах, які є на території, і вони знають проблеми. Тому, власне, є і ініціювання певних заходів. От, приклад, Попасічний, для прикладу. От зараз відбувається переїзд бібліотеки з дитячого садочка у приміщення, тимчасово приміщення ЖЕКу, і буде відкрита додаткова група дитячого садочка. Це, власне, ініціатива депутата-мажоритарника. Вовчинецька 210. Це була ініціатива 2 депутатів, голови профільної комісії Савчук Оксани і депутата по цьому округу Миколи Яциновича. Це конкретна річ, яка сьогодні робиться і з 1 вересня відкриється. Встановлення, наприклад, як у 10-й школі майданчика штучним покриттям поля, де дітки можуть займатися. Це ініціатива депутата Віталія Голотяка. Міжбудинкові проїзди. Всі сьогодні це ініціативи, наприклад, на Івана Павла ІІ, депутата Бурка. Тобто і багато ініціатив сьогодні це є, власне,
депутатів, вони їх ініціюють, дають на розгляд сесії міської ради. Хотів би сказати, що протягом цих, ну, скажімо, півтора року, які трошки вже навіть більше, депутатами міської ради, я підрахував, 123 рішення було ініційовано самими депутатами міської ради. А за попередню всю каденцію, за всіх 5 років, це було 54, тобто за попередню каденцію. Тобто в два рази більше за цей короткий час депутати самі ініціювали рішень. І дуже багато вони, власне, виходять від депутатів-мажоритарників. Харук, для прикладу, завжди контролює питання прибирання річок. Організації відпочинку. Оксана Савчук, дошкільний заклад, електронна черга, це була, власне, ініціатива депутатської профільної комісії. Депутати, які ходять в житлово-комунальне господарство в комісію, ініціюють щодо реформи житлово-комунального господарства. Контролери на транспорті. Контролери – це ініціатива депутата Олега Капустяка. І вона сьогодні діє, і ви бачите, час від часу навіть такі, ми беремо засоби масової інформації і робимо сюжети. І це трошки, ну, покращує цю ситуацію. Ясно, що проблем сьогодні є дуже багато в місті Івано-Франківську. Але депутати міської ради, які працюють на громадських засадах, в мірі можливості пробують реагувати. Звісно, депутат міської ради, ну, не може замінити представника виконавчого комітету, який кожен день на зарплаті робить ту чи іншу роботу. Але депутат міської ради може ініціювати це питання, може заслуховувати на сесії, на постійній депутатській комісії. Депутатський корпус сьогодні робить. Відбувається засідання виконавчого комітету. Це означає, що найближчим часом буде, очевидно, сесія міської ради. Скажіть, будь ласка, чи всі проекти та рішень, які зараз ухвалить виконавчий комітет, потраплять в порядок денний чергового пленарного засідання? Ми розглядаємо, тому що, знаєте, всі рішення повинні бути обговорені, максимальна кількість залученням і фахівців, і депутатів міської ради. Це навіть при тому, що може бути питання в компетенції виконавчого комітету, так? Так, ми стараємося обговорювати ті питання, які, бо люди приходять, як правило, не до того чиновника, який сидить там в кабінеті чи до управлінця. Вони приходять до депутата або до депутатської фракції, або до міського голови. І не завжди ти можеш знати ті питання, які відбуваються на низовому рівні. І тому ми стараємося всі питання розглядати максимальну кількість залучень. Тому що відповідаємо, як би хто не казав, і депутатський корпус, і міський голова. Тобто фактично 50 на 50 за ті прийняті рішення виконавчого комітету і міської ради. Тому ми повинні бути впевнені в правильності того чи іншого рішення. Бувають такі випадки, що ми помиляємося. Чесно, треба казати, вибачатися, і ми декілька разів відміняли наші рішення, які прийняли. Не розібралися, прийняли, бо депутати, знову ж таки, не можуть вникнути до кінця. А потім ми змушені були відміняти ці рішення. Але ми сьогодні, основне, це те, що ми вивчаємо ці питання, виїжджаємо на місце, дивимося, слухаємо людей і приймаємо ті чи інші. Нова тарифна політика у сфері приватних житлово-експлуатаційних організацій, чи це питання теж буде внесено в порядок денний наступної сесії? Чи це, ні, це питання, ініціатива це виконавчого комітету? Це ініціатива виконавчого комітету, це ініціатива приватних ЖЕКів. Так, вони сьогодні впорядковують. Сьогодні є дуже багато питань, в тому числі і до роботи приватних ЖЕКів. І тому десь вони приводять до відповідності до постанови Кабінету міністрів, тому прийняли відповідне рішення. Тобто є певна градація, що є виконавчого комітету, що є міської ради, так я розумію? Так, це є закон про місцеве самоврядування, який чітко визначає, які повноваження. Тарифи, наприклад, на квартирну плату, на вивіз сміття затверджує виключно виконком. Сесія міської ради має інші повноваження. Це земельні питання, це питання, можливо, архітектури, тощо, майна. Але є, відповідно, розписано це в законі про місцеве самоврядування, і ми діємо згідно законодавства, яке сьогодні є. Ми війшли в друге півріччя. Пане Руслане, які завдання визначає для себе представницький орган Івано-Франківська на цей період щодо виконання планів соціально-економічного розвитку? Ну і це непростий буде період з точки зору наступних парламентських перегонів. Я хочу сказати, що ми поставили завдання, що місто повинно все рівно активно працювати, незважаючи на вибори. Повинні ремонтуватися дороги по тому плану, який є затверджений. І сьогодні роботи почалися і ведуться на вулиці Тролейбусній. Повинна початися вулиця Січових Стрільців, вулиця Гординського, вибірковий капітальний ремонт. Інші вулиці, ви знаєте, Перехрестя робиться, Галицька, Пасічна. Тобто той об'єм повинен виконати. Те саме стосується дошкільних навчальних
закладів дитячих садочків. Тобто ми повинні відкрити 1 вересня, це амбітний план, відкрити додатково 9 груп. І наступного року ми повинні ще збільшити цю цифру до 14 груп, тому що сьогодні ситуація в дошкільних навчальними закладами з місцями в дитячих садочках є така катастрофічна. Нам не вистачає цих місць. Також сьогодні ми будемо далі продовжувати ремонти житлового фонду. Окремо ми повинні зробити все максимально, щоб всі ті виплати, які передбачені вчителям, лікарям, бюджетникам, були виплачені, незважаючи на те, що не секрет, що і під євро, і під вибори вилучаються сьогодні кошти з місцевих бюджетів. Ми бачимо сьогодні ті проблеми, коли казначейство не пропускає по 2-3 тижні кошти на ті чи інші статті, і ми не можемо відповідно активно працювати. А щодо виборів, я вважаю, що ми повинні максимально зробити все для того, щоб опозиція перемогла на цих виборах, і щоб від нашого міста Івано-Франківська був представник опозиції, і ми будемо старатися все, щоб від нашого міста був наш кандидат і кандидат від об'єднаної опозиції в місті Івано-Франківську. Пане Руслане, навесні, як зійшов сніг, були поруйновані деякі перехрестя, які вже ремонтували фірми-підрядники. І тоді депутати говорили, в тому числі і міський голова, що вони були відремонтовані зусиллями тих же підрядників. Чи це відбулося? Це відбулося. Ви можете проїхати по всіх перехрестях. Ми мали з 12 об'єктів, які були відремонтовані, ми мали найбільше на двох проблемах. Це на вулиці Галицькій під мостом, де пройшли ремонтні роботи, на вулиці Деповській. По інших об'єктах питань не було. Незважаючи на те, що десь засоби масової інформації певними представниками була критика, але я можу сьогодні сказати, що і, наприклад, перехрестя Вовчинецька і Васюка стоїть нормально. Сьогодні перехрестя під мостом Вовчинецька Деповська нормально. Перехрестя на вулиці Привокзальній, де кусок відремонтували. Перехрестя Коновальця Слави Стецько, Коновальця Сахарова. Ці всі перехрестя стоять, і ми поставили завдання кожного року ремонтувати таким, капітально ремонтувати. Сьогодні йде ремонт вулиці Тролейбусної, ви знаєте, йде ремонт колектора на вулиці Набережної. Ми розраховуємо все-таки цю страшну вулицю Набережну відремонтувати, в тому числі за рахунок того, що сьогодні відбувається прокладка цього колектора, і зараз мають вже піти по іншій частині цієї дороги. Ми будемо здійснювати там ремонт. Ясно, що всі роботи ми не зможемо зробити в місті Івано-Франківську, але поетапно, рік за роком, ми будемо робити капітально ті роботи і брати гарантію. Сьогодні відремонтували по гарантії, і ця гарантія ще буде як мінімум 2 роки. Тобто, якщо там будуть проблеми, вони за власні кошти мають їх ремонтувати. Ви також сказали про амбітні плани представницької виконавчої влади Івано-Франківська до кінця року. Скажіть, будь ласка, чи в цьому контексті і варто говорити про фінансування цих робіт, зокрема щодо нарощення бюджету розвитку? Не відбувся земельний аукціон, який був запланований на 22 червня. Так, ми будемо старатися зараз знову вивчити. Знаєте, багато питань є до попередників, тому що фактично вільних земель дуже мало лишилося в місті Івано-Франківську. Це є невеличкі кусочки. І сьогодні треба максимально, і ще й законодавство таке, що воно не сприяє проведенню аукціонів. Ціна дуже висока. Наприклад, на Флотській земля коштувала більше 1 мільйона, для того, щоб, а це треба порахувати, що там треба ще перенести мережі. Проте ми шукаємо сьогодні механізми, є ще додатково ще 4 ділянки, які ми вивчаємо на аукціони. Будемо виносити, будемо старатися продавати ці земельні ділянки. Тобто багато є проблем щодо інвентаризації землі, щодо сплати оренди землі. Тобто є багато таких нестиковок. Ви знаєте, що сьогодні, наприклад, ми маємо своє земельне управління, є Держкомзем, які підпорядковуються відповідно президентській вертикалі. І всі бази даних, вся інформація є в Держкомземі. І не завжди є тісна співпраця з цією державною установою. Тобто є такий ряд проблем. Тобто ми голосуємо оренду землі, що даємо продовжити оренду землі. А Держкомзем не спонукає укладати цей договір. Бо договір чинний тільки, коли він укладений в Держкомземі. І буває, людина рік-два укладає цей договір. Тобто є дуже багато питань. І сьогодні ми стараємося максимально робити, щоб
максимально стягнути кошти. Те саме стосується наших будівельників, які сьогодні мають відстрочку до 1 січня 2013 року і фактично не сплачують кошти в фонд соціально-економічного розвитку. Це теж питання, яке виникне. І ми маємо багато сьогодні проблем. Ми звертаємося і в прокуратуру, в правоохоронні органи, але, на жаль, не завжди навіть, ну, ви знаєте, які в нас суди, не завжди правоохоронні органи стають на сторону міської громади, а досить часто стають на сторону забудівельників. І це от приклад того славнозвісного і нашого конфлікту на вулиці Павлика Франка, де ми фактично вже доказали всі факти, маємо на руках, прокуратура вже визнала цей факт, а суд каже, що немає порушень. І сьогодні ми маємо в апеляції. Тобто є багато таких нюансів, які, ну, забороняє місцевому самоврядуванню ефективно розвиватися і стягати ті кошти, які могли би використати, в тому числі на дороги, на дитячі садочки. Спасибі, пане Руслане, що завітали до нашої телестудії. Про роль представницького органу Івано-Франківська соціально-економічного розвитку міста ми сьогодні говорили із секретарем міськради і представником виконавчого комітету Русланом Марцинківим. Дякуємо за увагу. До зустрічі в ефірі. Побачення. Хай вам щастить.